Галина з села Зелена Волочиського району завжди доїть корів вручну. Парне молоко тричі на день тече у відро. Валентин Лосовський, експерт з виробництва органічної сільськогосподарської продукції, каже, що саме такому молоку віддає перевагу, хоча може купити будь-яке. Це є здоров'я, це є наша традиція. Ми з дитинства всі тут на селі п'ємо молоко. Ми хотіли би, щоб всі були здоровіші. На тваринницькій фермі в Копачівці Дережнянського району свіже здоєне молоко одразу прямує в холодильну установку. І такою має бути сировина, що йтиме на переробку, згідно з проєктом закону про виробництво молока екстра-класу. Самий коротший путь, який є, з доїльного залу до танкера. І воно швидко охлаждається, і за рахунок цього бактеріальна забруднення зведена до мінімуму. Одноосібник Валерій Ліщенко із Білогірського району впевнений, що від такої системи виграють і ті селяни, котрі мають 2-4 корови. За умови, що придбають доїльні апарати та здаватимуть молоко на пункти з охолоджувачами. Каже, і ціниться таке молоко дорожче, і час економиться. Зразу руками доїли, але ж все-таки тяжко руками, важко, прийшлося купити. Перший, хто купив доїльний апарат у Семенові, був Анатолій Лобода. Якраз він і очолив 105 місцевих одноосібників, котрі об'єдналися у сільгоскооператив. Я сам тримаю 8 корів, я підключив, 10 хвилин підключив і 5 хвилин доїться корова. Люди побачили реально, що це відпочинок на руки, це вільного часу, значить, і людина може чимось іншим займатися, ніж доїти корову. Таким господарям держава повертає 70% вартості апарату, коли люди зберуть всі довідки. А от холодильне устаткування вже клопіт громади. У Семенові його придбали за кошти цього ж кооперативу. Фахівець місцевого управління агропромислового розвитку стверджує, державна програма реально діє. Я думаю, все-таки люди, фізичні особи, будуть акумулювати кошти, щоб придбати ту доїльну установку і здавати те молоко. Це дало змогу отримувати, будемо казати, більш якісніше молоко. Новий закон про виробництво молока екстра-класу в Україні може запрацювати з липня як адаптація вітчизняної продукції до вимог Євросоюзу. Згідно з нинішнім проєктом документу, молокопереробні підприємства не закуповуватимуть сировину фермерів та одноосібників, господарства котрих без доїльних апаратів та холодильних установок. Світлана Поробок, Іван Мовчан для інформаційного випуску.